Друзі, готую чесник до зберігання. Отак витрушую тут землю, яка лишилася. Обчищаю, що обсипається. Те, що обдирається, обдираю. Ну, не через сил. Те, що просто саме відпадає, те відбираю. Ось так. І так, друзі, вибирала собі, скільки мені треба. І роблю такі пучечки. Ось так. Беру шпагат і зв'язую. Нічого не обрізаю, ніякі листя, нічого. Так, не хвостики, нічого. Так і залишаю. Ось так. Беру ще один пучок такий і другий кінець цього пучка, цього шпагата. Те ж саме. І ось така в'язочка виходить. В будь-якому місці можна підв'язати, повісити. Ось такі в'язочки в мене виходять. І що зіпсоване, міленьке, це я лишаю, це в першу чергу будемо розкладувати. Ось так, друзі, підвішую і зберігаю. Тут в мене такий дерев'яний сарайчик до морозів.